На Берегівщині збудують новий багатофункціональний стадіон. Як повідомляє голова Закарпатської ОДА Віктор Микита, реалізувати його планують у 2022-2023 роках завдяки програмі «Велике будівництво». Проект відповідає державній стратегії та національній доктрині розвитку фізичної культури і спорту в Україні. Він передбачає будівництво футбольного поля із трав'яним покриттям, бігових доріжок, трибуни для глядачів, роздягалень, душових, ігрової кімнати для дітей, облаштування сучасної системи освітлення та інше.